наприклад, той Вова заради великих зірок, або які спеціально ці дні чекали. Воно так, знаєте, поки що не віриться, бо сьогодні перший день. Скажу від себе, ті люди, яких я матиму, чесно, зовутилися Богану, представити на великій сцені, я про них читала в енциклопедіях. Колись я лише дивилась на картинці, це часова зірка, і читала його історію. І мені ще досі не віриться, що я буду вимовляти це ім'я, яке колись я тільки бачила в енциклопедіях. І воно вийде, це ім'я, на сцену. Рів'яни також, вони неймовірно захоплені від того, що відбудеться і хто приїде. І єдине, що нас насторожує, чи буде так далі і чи буде щороку літо починатися з неймовірного джазового щастя на Альфа Джаз Фестивалі.